В зону ураження ворожої артилерії потрапили населені пункти Сокольники, Нижньотепле, Макарове, Вільхове, Щастя, Трьохізьбьонка, Піски, Авдіївка, Веселе, Тоненьке, Сєверне, Красногорівка, Новобахмутівка, Опитне, Кам'янка, Славне, Нікішине, Малоорлівка, Ольховатка, Дебальцево, Новоласпа, Гранітне, Миколаївка. На Маріупольському напрямку посилено заходи для боротьби з диверсійними групами та ворожими безпілотниками. Артилерія сил АТО нанесла 22 вогневих удари для придушення вогневих позицій бандитів. Наголошуємо, що вогонь у відповідь відкривається лише в тому випадку, коли в зоні ураження немає мирних мешканців. З компетентних джерел стало відомо результати перестрілки між бойовиками незаконних збройних формувань в районі Олександрівки Донецької області. Було знищено одне САУ, один тягач і одна установка ГРАД. В одну з донецьких в'язниць було доставлено 60 осіб так званих козачків, які вперто відмовлялись воювати. Після дводенної обробки їх у приміщенні катівні Донецької СБУ бойовики вивезли своїх поплічників-дезертирів в Росію. Російські найманці, які активно брали участь в бойових діях, відмовляються воювати через невиплату їм грошової винагороди. Також перевірено інформацію про результати сутички між першим батальйоном козачків під керівництвом Козіцина та сил так званих ЛНР в населеному пункті Антрацит Луганської області. Втрати з обох боків – близько 20 осіб убитих.